дивитесь програму «Рецепт твого ранку». І сьогодні на природі ми готуватимемо особливу страву – це судак в солі. Чим ця страва особлива? Тим, що ми її майже не чистимо. Секрет розкаже Андрій Мезенів, шеф-кухар траторії «Терамаре». Привіт, Андрію! Здравствуйте! Сьогодні така гарна погода, сонце. От, розкажи, будь ласка, нашим глядачам, як ми будемо готувати цей судак, і при цьому, що мене здивувало, те, що ми його майже не чистимо. Як таке може бути? Може. Я вам розкажу от таку от річ. Когда приходит муж с рыбалки, приносит рыбу, такую как окунь, судак и ёрш, да, которая отвратительно чистится, мелкая луска, невозможно просто. Вот хозяйки вообще сразу вот котам стараются отдать или там кому-то из соседей. В будь-якому випадку, да. Сгодно. Вот, сложно чистить, но я вот сегодня хочу предложить вот рецепт шикарнейшей рыбы, простейшее приготовление на природе. Либо вы выехали, словили, либо вам муж с утра припер эту рыбу домой, принес. Вот. Ее можно приготовить очень просто. Значит, для этого нам надо обычные судачки. Да? Повторюсь, можно окунь и ёрш. Вот, хищная рыба, мелкая очень луска, очень плотная, очень плохо чистится. Значит, что нам необходимо? Нам надо вынять всего-навсего с нее внутренности и избавиться от жабр. Все, больше мы ничего делать не будем. Дальше уже как ее употреблять, я расскажу уже в финале. Ну, в принципе, прекрасно, потому что тут луска дуже така мелка и дуже важко чистить. Да. Прекрасный рецепт. Я уже чекаю с нетерпением, тож давай уже будем смажить ее. Значит, в простоте вы сейчас будете удивлены. Мы просто наносим на судаков. Багато-багато соли? Да, большое количество соли, да. Так хорошенечко просаливаем их с одной стороны. З другої сторони. Тобто ми її посолили і одразу вже починаємо смажити. Три хвилини ми просмажили наш судак на вогні. Тепер будемо його перевертати, так? Саме час для перевертання. Зараз якраз посмотрим, як він буде виглядати. Углі, я хочу от сразу сказати, не повинні бути сильним, сильно великими. Да? От, якщо ви заметите, я зараз без всяких приспособлений переворачую рибу. Ще 3-4 хвилини і судак буде готовий. Ну що ж, наша страва вже готова, рибка підсмажилася. Пройшло ще 3-4 хвилини, а тим часом ми підготували дощечку для сервіровки. Взяли такі листя салату Лола Роса та помідорку. Андрію, що далі? Все, сервіруємо. Так, ну все-таки вона з лускою. Як ми будемо її їсти? Мене оце цікавить запитання. Я зараз вам все покажу. Для розділки нам цієї риби особо нічого такого не треба. Нам треба просто-напросто чуть-чуть піддіти шкурку. От. Акуратненько. І просто її потихоньку, акуратно. При цьому посмотрите, наскільки м'ясо осталось от сочним. Ну, я бачу, така юшечка з нього виходить. В принципі, мені подобається. Мені цікавий сам смак, да? Тому що ми нічого до неї не додавали, лише посолили. І мені так цікаво, яка вона на смак. Зараз я буду куштувати. Куштуйте. Дуже смачне м'ясо. Воно взяло стільки солі, скільки якраз потрібно. Мені дуже подобається цей смак. Для тих, хто на дієті, постить. Це м'ясо підійде для всіх, але головне, що готувати цю рибу дуже просто. І для тих, хто не любить вичищати луску, це також підійде. Ідеальний варіант, просто я вам кажу. Рекомендую спробувати. Я бажаю вам вдалого пікніку та вдалої відпустки. Беріть з собою рибу, все необхідне та відпочивайте. До побачення!